Діти хочуть миру. У художньому музеї запрацювала експозиція дитячого малюнку «Мій рідний край». Усього на виставці представлено понад 70 робіт юних художників віком від 5 до 15 років. 12-річна Настя Харченко назвала свою роботу «Мій рідний край». Дівчинка, скільки себе пам'ятає, стільки займалась малюванням. Найбільше любить малювати пейзажі і натюрморти, бо їй до вподоби рідні краєвиди. Я там показала как бы прошлое время, когда еще были казаки, вот еще лошадь, как они воевали и ездили на лошадях. Потому что у меня как бы это ассоциируется со слобожанщиной, с рідним краем. Окрім традиційних символів міста, дзеркального струменю, пам'ятника закоханим, пам'ятника м'ячу та інших пам'яток, діти, відчуваючи нинішню складну ситуацію, втілили і тематику миру у всьому світі. Зокрема, на одній з робіт, яку намалювала 9-річна дівчинка, квітка, пелюстки якої складаються з прапорів різних країн, що символізує дружбу між народами. Ще один символ і надія на світле майбутнє – яскрава веселка на малюнку юного митця. Багато робіт – це і спогади від відвідин влітку бабусь та дідусів, які проживають у селі, та враження від прогулянок мальовничими куточками України. Люди должны любить друг друга, должны жить в мире. И вот конкурс, он как раз и обращает внимание на то, что посредством изобразительного искусства мы можем воспитывать в детях и нравственность, и развивать их эстетическое восприятие мира, духовность. Низка робіт, представлених у експозиції, присвячені ювілейним датам – 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка і 170-річчю від дня народження Іллі Репіна. Побачити дитячі роботи, створені у різних техніках, можна щодня у художньому музеї.